Українців в анексованому Криму дискримінують у доступі до освіти українською мовою. Факти про це, як додаткові докази, передано в Міжнародний суд ООН. 6 березня там розглядають позов Києва проти Москви. Інформацію зібрала кримська правозахисна група. За її даними, в школах окупованого півострова залишилося 28 українських класів. Там навчається 371 дитина. Це в 36 разів менше, ніж 2013 року. На той час освіту українською отримували 13,5 тисяч кримців.